Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальне в області. Відсьогодні на Тернопільщині інспектори обласного управління патрульної поліції штрафуватимуть водіїв за перевищення швидкості, яке фіксуватимуть за допомогою приладу TrueCam. Спостереження ведуть з узбіччя дороги, де знаходиться припаркований службовий автомобіль з включеними проблисковими маячками синього кольору, повідомив керівник управління Богдан Шевчук. За його словами, роботу з приладом розпочали вчора і за порушення правил дорожнього руху з водіями проводили попереджувальні бесіди. Сьогодні штрафуватимуть. Зазначу, за перевищення обмежень швидкості руху більше як на 20 км за годину – штраф у розмірі 255 гривень. За перевищення швидкості більше як на 50 км за годину – штраф 510 гривень. «467 разів за добу працівники швидкої допомоги виїжджали на виклики по області. У Тернополі медиків викликали 172 рази. В основному до швидкої звертались через підвищену температуру або ж болі у серці», – повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, ця ніч була відносно спокійною, травмованих не було. Загалом вночі по місту госпіталізували 16 осіб. Сьогодні о 12-й годині у Тернополі Василь Шевчук та Андрій Балабух з Гусятинського району встановлюватимуть два нових рекорди міста – спорт і сильні руки. Про це нам повідомила співорганізатор заходу Олена Мудра. За її словами, Василь Шевчук планує пробігти 9 кілометрів навколо Тернопільського ставу без верхнього одягу, а Андрій Балабух намагатиметься розірвати три колоди гральних карт. Вася Шевчук з Хоросткова. Він вже не перший раз встановлює рекорд, це буде його третій рекорд на книгу рекордів Тернополя. І він хоче обігти топ-лес в одних плавках озера за будь-якої погоди. Такий рекорд подав заявку. А його друг хоче розірвати колоди карт. Три колоди карт єдиним ривком. Це теж мало хто робить, вони там тренуються, рвуть залізо, коротше, таке всяке. І ті рекорди, вони завтра зафіксовані будуть, їм дадуть таблички, які свідчать те, що вони ті рекорди встановили в Тернополі. Завтра вони в 12-й годині будуть на базі на циганці у віндсерфінгу. Вибігає Шевчук, і він біжить, пробігає в сторону Шинка, навколо озера, і завершує свій біг теж там на базі. Тобто це година буде, поки він буде бігти. Поки він пробіжить, це буде якась там перша година, і тоді вже буде, коли він прибіжить, буде встановлений той другий рекорд. На події будуть також наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у випуску новин о 13:30, репортаж о 17 годині, а також слідкуйте за цією подією на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня опад у вигляді снігу з дощем, на дорогах ожеледиться. Вітер південний 2-4 метри за секунду. Температура повітря вранці – мінус 4, мінус 2, а ближче до обідньої пори підніметься до 2 градусів вище нуля. Якою буде погода впродовж тижня, нам телефоном повідомила Оксана Озимків, синоптик обласного гідрометцентру. В найближчі дні область буде перебувати в нестійкій, проте теплій повітряній масі атлантичного походження. 5 числа буде хмарно, вночі мокрий сніг та сніг, подекуди налипання мокрого снігу. Вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Північно-західний вітер з переходом на південно-західний – 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0,5 градусів морозу. Вдень буде близькою до нуля. 6 числа Тернопільщина перебуватиме в полі підвищеного атмосферного тиску. Тому буде хмарно та з проясненнями, без опадів, на дорогах збережеться ожеледиться. Південний вітер помірної швидкості. Температура повітря вночі знизиться до 1-6 градусів морозу. Вдень буде від 1 морозу до 4 градусів тепла. 7 та 8 грудня ми знову перейдемо в нестійку атлантичну повітряну масу. Буде випадати дощ, подекуди з мокрим снігом. Нічні температури повітря становитимуть 0,5 градусів морозу. Вдень буде від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. І наразі у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 8:30. Побачимось.